ця подорож – мій особистий виклик. 7 країн за 7 днів і всього 300 євро на все. Мета – дістатись до краю Європи, до миса Року в Португалії. Кожен день – нова країна, нове місто, нова історія. Хочу довести, що подорожувати можливо навіть з невеликим бюджетом і обмеженим часом. Ми вже побували в Словаччині та Угорщині. Попереду нова зупинка. Добрий ранок, день 3. І сьогодні я покидаю Будапешт в напрямку нової країни. Ну а щоб це зробити, я відправляюся зараз на громадський транспорт, після чого я їду в аеропорт. І вже в аеропорту я вам розкажу детальніше, куди я перелітаю. Ну а зараз хотів би ще сказати декілька слів про хостел. В принципі, за тих 15 з копійочками євро, що він мені обійшовся, це прям топовий варіант за весь час, що я бачу, а я можу порівняти лише з Братиславою поки що. Так от, але сніданок був, сніданок також, не можу сказати, що це щось особливе, що це якийсь готельний варіант. Це, знаєте, там ніч особливого. Тобто я вибрав собі 2 яєчка, щоб було хоч якийсь білок зранку себе закинути. Тост з джемом, кава була, хвала Богу. Ще яблучко в дорогу собі взяв. От. І відправляюся, друзі, в напрямку аеропорту. Ну а щоб дістатись до аеропорту, треба сісти на автобус 100Е. Квиток можна купити прямо на зупинці, але я раджу завантажити додаток Budapest Go, так зручніше. Головне, не забудьте звалідувати квиток перед посадкою. Так ось, друзі, я в аеропорту, і як пам'ятаєте, я казав, що в мене є план. І цей план полягав в тому, щоб придбати ось цей дешевий авіаквиток з Будапешту в Берлін. Так, я лечу в Берлін. Та спершу вже звичайна процедура – набрати безкоштовної води і ми готові летіти. Тільки по дорозі я все думав, чому мене постійно переслідує хмарна погода. І так, я в Берліні. Для чого я сюди приперся і що я тут буду робити? Першим ділом я вже трішки ближче до мису Року, до моєї кінцевої цілі, так? Друге, це, мені потрібно доторкнутися до Берлінської стіни, мабуть, дійти до Рейхстагу і спробувати німецьку колбаску. Но є декілька новин. Перше, це те, що і добре, що був сніданок в хостелі, і я не тратив ніяких грошей на сніданок. Це добре. Інше, те, що мені прийшлося купити трансфер до автобус, точніше заплатити до аеропорта в Будапешті. І зараз мені ще треба якимось чином добратися до центру Берліну. Ну а щоб добратися в центр міста з берлінського аеропорту, бо я трошки походив з терміналу 2, неможливо, у мене б туди прилетів літак. Потрібно дійти в термінал 1. Я поки дійшов в термінал 1, відповідно, тут поки розібрався з цим метром. Перше, не все так інтуїтивно, як в якихось інших містах Європи, трошки спочатку мені було, але зрештою, якщо вам добиратися до центру з аеропорта, вам потрібен квиток типу ABC. І коштує він одноразовий 4,70. Ну, я тільки що купляв автомат, я оплачував його і брав. Хтось переді мною купив і не забрав проїзний на цілий день. Це, випадковість, бонус. Но я думаю, що, а чому б цим не скористатися? Тобто, якщо мені буде потрібно йти, я тоді зекономлю сили не буду ходити. І, відповідно, зможу більше пересуватися в метро. Хоча воно і так не досить зрозуміло. Вот. Так що щось не по плану, якийсь бонус, а тепер треба їхати в місто. Ну і по ідеї треба валідувати квиток. Вісмар. Відповідно, я йду сюди. Називається Welcome to Berlin. Всюди якісь графіті, розписи, будівництва, стройки, купи арабів, непонятних людей. Може, я надіюсь, що поки що просто в такому районі, але виглядає це, звісно, так собі. Отже, я вийшов на Остбахенхоф, якщо я не помиляюся, і я направляюся першим ділом куди? Я відправляюся до Берлінської стіни.
Що можу сказати, вона набагато більша, чим здається, тому що висота її, я не знаю, мабуть, метрів 3. Але здалеку такою вона не виглядала. Здалеку вона виглядала куди меншою. Але в реальності ти реально, ну, типу, от як її перелізти? Ну, походу, без шансів. Ще якщо там би були, наприклад, якісь ті колючі провода, от, якщо просто переставити. Ну, капець. Знаєте, яке особисте враження? Тобто, ну, туристів достатньо сюди приходить конкретно на цю стіну подивитися. Так, тут є зараз оця лише гарна стіна, де є це арт-мистецтво. Але спеціально сюди прийти, мабуть, варто лише заради того, щоб зрозуміти, що дійсно, бо здалеку вона не здається такою високою, але коли ти приходиш зблизька, ти розумієш, що ну, ця стіна висока, ти би її не переліз. Просто щоб хоча б це усвідомити, мабуть, лише заради цього сюди можна прийти. В іншому варіанті, ну, так, один раз ти сюди прийдеш, а більше навряд чи. Ну, тобто, будеш знати, що це було. В історії будеш бачити, ти був коло цієї пам'ятки, яка залишилася, будеш знати історію, що тут відбувалося. Так ось, щодо історії. Берлінська стіна розділяла місто з 1961 по 1989 рік. Вона відокремлювала Західний Берлін від Східної Німеччини, ставши символом холодної війни і поділу Європи. Колись її довжина була понад 150 кілометрів. Зараз залишились тільки фрагменти, і найбільш відомий з них прикрашений графіті, які нагадують про той час. Курва мать, я думав, що та стіна, вона набагато якась коротша, і там кусок тільки залишилося. Бо я думаю, раз я вже тут, так я знайду, де там цілувався цей Брежнєв з Хонекером. Але я все йду, а та стіна не закінчується. Ну, типу, скільки я вже, напевно, пройшов, та достатньо, мабуть, пройшов метрів так 400 вже цієї стіни. І ще досі не натрапив на це. Ай-ай. Так. А тут в нас йшов. Трошки закінчилася ця стіна. А тут, виявляється, по другу сторону цієї стіни є така от річка, місцевий музикант вуличний. Прям прикольно. Чесно, цей дядька, що співає, трошки змінив атмосферу тут, замість цієї такої сумної. Може, він співає якусь трагічну пісню про любов, я не знаю, бо так звучить, але все одно це куди позитивніше, чим ось ця депресивна стіна. Ну, я все-таки йду, ще знайду цю картину, це графіті, і потім відправимось ще кудись, де є ще які цікаві місця в Берліні. Я таки знайшов саме ту легендарну ділянку, яку всі шукають. Та попри таку кількість людей, затримуватись тут у мене не було ніякого бажання. Я зараз трошки позаважаю їм зробити оці кадри, тому що мені вже там не цікаво, але реальність така, що ви побачили, я вам показав, що всі стоять в живу чергу, щоб зробити там фотографію. Насправді, навіть неможливо повноцінно, нормально сфоткати лише просто стіну без нікого. Ось наскільки популярна конкретно ця інсталяція на цій стіні. Загалом ця стіна ще продовжується, але до кінця я її йти не буду, я не знаю, де там є кінець. От, саме цікаве, що те, що я хотів тут побачити, я побачив, я до неї доторкнувся, і тепер можемо вирушати далі. Максимально зручно те, що цей проїзний, який я знайшов в аеропорту в цьому терміналі, він дає можливість їздити на всіх видах транспорту, тобто автобус, метро, неважно, будь-що, тролейбус. Тобто ти сідаєш спокійно і їдеш. В даному випадку от я був коло, там є ось ця стіна. От, і я зараз хочу їхати в сторону Олександршпляц, і таким чином я просто не мушу йти пішки туди, а сів на найближчий автобус, який просто мені туди йшов за допомогою Google Map, я знайшов. І я таким чином туди доїду. Так що, якщо ви також будете мати тут повноцінний квиток одноденний, то знайте, що він включає всі види громадського транспорту. Олександршпляц. Знаєте, перше враження це таке, куди я попав? Ціла купа хаосу, купа сміття, багато людей, всі кудись йдуть. Ти йдеш, ти не розумієш, де тротуар закінчився, де почалася дорога. І в цьому і весь є Олександршпляц. От я вам зараз покажу, як це виглядає. Бачите, їдуть
машини. Тут зараз швидка, в принципі, їде чомусь. Вуличний музикант ось є. Ось там люди виходять спереду, там є лінія станція метро. Ось тут, і бачите, вже і трамваї їздять. І от весь Олександрплац для мене це ось такий один суцільний, специфічний, цікавий хаос. Тобто це унікальне місце, я не знаю свого роду, де таке ще в світі є. Ну, типу, може є, але конкретно в мене викликає це місце відчуття таке, що тут кожен робить те, що йому заманеться, але кожен знає, що йому треба робити. Ну, а я тим часом дійшов до цього світового годиннику. Ось тут оце, що показували, по-моєму, в Орлі Решки я бачу, оце, що тебе на ліжку покатають по вулиці. Якщо я не помиляюся, там теж було. От в Орлі Решка на отакому ліжку, там, я не пам'ятаю, хто це був, ну, це вже була досить стара серія. Ну, по Берліну катали. Ну, а позаду, бачите, оцього годинника видно, от видніється теж досить відомий цей шпиль такий, це є телевежа. Друзі, ця атмосфера, інший колорит, інша країна – це щось неймовірне. Проте пора повертатись у реальність. Ну, одна річ залишається незмінною. Мій бюджет насправді потихеньку падає. У мене залишилось ще всього-навсього 72 євро, а мені зараз ще треба щось перекусити. Я тільки третій день в подорожі. І ще фактично цілий день попереду. В общем, не знаю, але треба щось знайти традиційну, треба знайти якусь цікаву, гарну атмосферу. Або, може, я побачу десь якусь і вулицю. Ну, коротше, треба спробувати німецьку сосиску. В пошуках німецької ковбаски я вийшов на якийсь ринок біля Олександршплац. Ну, тут сосиска по 5 євро, щось мені це не подобається. Будемо шукати далі. Ну, теж коштує 5. Я зайшов в якесь місце, де все по 5 євро, таке враження. Та платити 5 євро із свого бюджету я не хотів, тож пошуки продовжились. Sir, can I buy? One. Коротше, в кінцевому результаті я знайшов саму, мабуть, дешеву, яка є, за 2,60. Но зараз будемо пробувати. Коротше, ось так виглядає ця сосиска. Дядько якийсь такий був трошки неприємний, не подобалось йому, що я знімаю, мабуть. Ну, не суть. Будемо пробувати. От я зараз оце жую, і от чесно, що я зараз думаю, саме оце і є ідеальний час, щоб ви мене якимось чином підтримали. Підписались на канал, поставили лайк, написали мені комент, тому що от саме зараз, за рахунок того, що я шукав оцю сосиску стільки часу, я стільки лишніх кілометрів находив, от чесно. Тобто, ну, от, той контент, який я зараз роблю, я думаю, він є свого роду унікальний. І я таким чином заслуговую на якусь вашу підтримку. Ну а заїв я це все діло протеїновим батончиком, який я взяв з собою в дорогу. І ось лише зараз, знаєте, вийшло сонечко, я за Олександршпляц відправляюся до Берлінського собору. От у мене зараз таке от відчуття, що нарешті я попав в цивілізоване європейське місце, де багато людей просто приходять, щоб насолодитися атмосферою. Позаду є фонтан, менше хаосу, менше людей, хоча їх дуже багато теж, але набагато менше людей, ніж там. І знаєте, от травень зараз, типу, і самий класний, типу, цей період, що от все зелене, все розквіло. І от це створює додатковий такий ефект, шарм, класу цього міста. Бо я чомусь його от від ранку, як от
сюди прилітав, я дивувався тим хмарам, які я знов з собою таке враження вожу постійно ще з Братислави. Мені під кінець дня завжди розпогоджується, але от місто здавалося постійно таким смутним, сірим. Знаєте, таке, от зараз вийшло сонечко, шумлять фонтани, видно ось ратушу, видно також Берлінський собор збоку. Поки я гуляв площею і розглядав фонтан, до мене підійшов хлопець, який дуже хотів, щоб я його зняв. Hi, was geht ab hier? Wir sind in Berlin. Я не знаю, що це було. Ось такі люди в Берліні зустрічаються. Час іти до собору. Це Берлінський кафедральний собор, найбільший протестантський храм міста. Його звели наприкінці 19 століття в стилі бароко і ренесансу. Зовні він справді вражає масштабом, фасадом і куполом із скульптурами. Але мене більше зачепила сама атмосфера навколо нього. Знаєте, я йшов в сторону до Бранденбурзьких воріт і йшов через оцей кафедральний центральний собор, який є в Берліні. Він зараз зачиняється, правда, о 5-й, та й, по-моєму, там треба вступний квиток купляти. Но ця атмосфера, яка є навколо нього, ось ця галявина, це парк. Просто, знаєте, чесно, захотілося так само, як всі люди, сісти, посидіти, нарешті скинути ось цей тяжкий рюкзак. Да, я, мабуть, постійно на нього жаліюся, але, от реально, от пару хвилин просто такої паузи в такій атмосфері. Я думаю, воно от цього вартує. Відпочив трохи, можна йти далі. Я не знаю, як так вийшло. Спочатку був цей Берлін якийсь такий сірий, нічого цікавого, таке враження, думав, тут не побачиш. Постійно куча будівництва. Будівництво повсюди реально правда. Бачите, навіть зараз отут теж щось є. Але я що хотів сказати, потім ти в якийсь момент виходиш просто і всюди пам'ятка на пам'ять. От ти в центрі самому і прям все хочеш подивитися, а реально часу обмаль. Гуляючи містом, я натрапив на ось таких кольорових ведмедів на вулицях. Вони символізують Берлін, дружбу і мир. Таких по місту можна знайти багато. Кожен розписаний по-своєму, різними художниками і має свою унікальну історію. Це такий сучасний символ міста, який полюбили і місцеві, і туристи. І буквально трохи відійти від центру, тишина, спокій, чистота. Чистота відносно, але мається на увазі, що туристів взагалі немає. А я йшов у Lidl, перевірене місце, де завжди можна знайти щось недороге перекусити. І так, я спочатку планував загалом купити каву, яку побачив при вході в Lidl, але потім зробив вибір на користь ось такого шоколаду з протеїном і до нього взяв ще один круасан, який був в акції. І в кінцевому результаті я ще потратив євро 99. До речі, ця баночка так само, як і от в Будапешті бачили, так само як в Словаччині, на всі пляшки є залог, і це є залог на цю пляшечку 25 центів, по ідеї. Ось навіть на них і так написано. А я що взагалом хотів би сказати про Берлін поки що. Це абсолютно не Братислава, абсолютно не Будапешт в плані того, що можна відвідати, скільки походити, тому що ще стільки всього хочу пройти, а вже насправді вже є по 6, вже є 6 вечора. Так, трішки підзарядитися енергією. Я ще хочу відвідати. Я зараз йшов в чекпоінт Чарлі, по дорозі зайшов у цей Lidl. І ще хочу відвідати Бранденбурзькі ворота, а вже 6 вечора. Тобто я не знаю, як по часу вспію, не вспію, але буду намагатися. Тобто Берлін набагато тяжче за один день подивитися, ніж будь-які інші місця. Попри те, що тут є там метро, автобус і так далі. Багато часу це займає. Отже, куди я прийшов? Ззаді мене ви можете бачити контрольно-пропускний пункт Чарлі. Саме тут було якраз розділення і контрольно-пропускний пункт між Східним і Західним Берліном за часів Холодної війни. Та зараз це повністю туристичне місце.
І сюди приходять десятки людей, щоб зробити фото на пам'ять. Ну, в общем, я вже дійшов до Рейхстагу. Рейхстаг, в принципі, це є історична будівля в Берліні, а ще це є, знаєте, таке політичне серце Німеччини. А от що тут відбувається, ну, типу, я не знаю, знаєте, от ти йшов до такої основної політичної будівлі, а німці тут влаштували танці. Ну, якщо чесно, у мене питань до них немає. Це цілком класне місце, ось поряд ріка Шпреє. Цілком романтичну музику всі включили, гарно танцюють. Ну, блін, ну тут представляєте собі, оцей, так би, парламент, так скажемо. А вони собі танцюють. Ну а якщо бути точнішим, це не сам Рейхстаг, це окрема будівля парламенту, де розміщуються офіси депутатів, комітети і зали засідань. А от сам Рейхстаг – це історична будівля навпроти, де проходять основні засідання Бундестагу. Прямо за Рейхстагом ще одне важливе місце пам'яті – меморіал убитим євреям Європи. Він складається з понад 2700 бетонних плит різної висоти, розташований на хвилястій площі. Ці плити нагадують про жахи Голокосту і мільйони загублених життів. А от звідси вже рукою подати до Бранденбурзьких воріт, символу й Берліна і його непростої історії. Їх звели наприкінці 18 століття як тріумфальну браму. Ворота виконані в стилі класицизму і прикрашені колісницею з богиною перемоги. Сьогодні ж вони залишаються символом свободи і відкритості. Щодня тут збираються туристи і берлінці, щоб відчути атмосферу і зробити фото на пам'ять. Ну і буду я завершувати свою прогулянку Берліном біля Бранденбурзьких воріт в цій прекрасній атмосфері. Знаєте, сьогодні був дуже довгий, насичений, цікавий день. Починаючи з самого ранку, у мене був переліт, я добирався в це місто. Я цілий день гуляв по цьому місту і я дивився різні цікаві місця. І знаєте, я впевнений, що попереду ще ціла купа всього цікавого. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть комент, ставте лайки і пильнуйте за моїми наступними відео. Я провів цілий день в Берліні, я все-таки залишився голодний як пес. Таке враження, що тут, я не знаю, відбувалася якась анархія. Боже, я злякався. Боже, я таку кількість велосипедів не бачив, я не знаю, взагалі ніде. Ну, таким специфічним його роблять, мабуть, самі люди, які тут є.